Добрий день, шановні клієнти та гості каналу. Сьогодні на нашому робочому столі знаходиться пневмогідравлічний інструмент німецької фірми Гісіпа для встановлення заклепувальних гайок та заклепувальних шпильок. Модельний ряд фірми Гісіпа пневматики для встановлення гайок доволі великий, там приблизно 6-7 інструментів. У нас же сьогодні на нашому робочому столі знаходиться найбільш універсальна модель, а саме Firefox 2. Моделька характеризується тим, що вона встановлює всі типи заклепок і матеріали заклепок від М3 до М10 та алюмінієву заклепувальну гайку М12. Інструмент ще також характеризується максимально простим налаштуванням. Налаштовується він по спеціальній табличці, яка знаходиться перед вами на камері. Тобто ми просто вибираємо розмір гайки, потім вибираємо, який буде матеріал, і співставляючи їх, вибираємо колір. Колір інструменту налаштовується на ось такому показчику. Кожен колір відповідає кольору на такій карті. І встановлення виконується такою от викраткою шестигранною, яка йде в комплекті. Щодо комплекту, інструмент постачається в картонній коробці, так як і всі інструменти пневматичні фірми Гісіпа. В комплекті йде перша карта налаштування, потім карта-пам'ятка, яку можна тримати в кармані чи в будь-якій іншій кишені. Так, інструкція по експлуатації. Потім ще одна олива додаткова для заміни її та додавання. Насадки у нас ідуть від М4 до М8 в комплекті, 4 штучки, інші звичайно ж можна докупити окремо. І два сервіс-ключа додатково. Зараз проводимо тестування інструменту. Також хотілося б позначити те, що споміж всіх інструментів, які ми представляємо, саме Firefox є найшвидшим інструментом. Проводимо встановлення. Накручування та скручування відбувається так, як і всіх інших інструментів. Тобто ми ставимо гайку, натискаємо на неї і вона накручується. Тепер вставляємо в отвір інструмент. Бачите, встановлення дуже швидке. Також хотілося б ще акцентувати увагу на те, що даний інструмент при налаштуванні налаштовує саме не хід-дорно, а силу, з якою він буде тягнути. І такий інструмент рекомендовано для встановлення гайок з мілкою різьбою, типу М3 та М4, особливо з нержавійки, так як ці гайки часто бувають проблемними, бо дуже мілка різьба. Гарантія на даний інструмент, так як і в усього модельного ряду Гісіпи, 12 місяців гарантійне та після гарантійного обслуговування ви можете зробити у нас на вулиці Віскозній, 32А в місті Києві. Також у нас є шоурум, де ви можете цей інструмент подивитися та протестувати, використати, поставити гайки, які вам подобаються.